Жителі Ізюму досі з острахом ходять повз розстріляні будинки та не вірять, що вижили. Спасибо моїй родственниці. Якщо б не моя родственниця, та сама, от її син. Ми б, звісно, не вижили. Вона нас приютила, ми у неї жили більше, ніж місяць, у неї печне отоплення, тому вона нас і обогріла, і накормила. А чим питались? Чим питались? Картошка у неї була, помідори, консервація була, от цим ми питались. По два місяці в підвалах, щоденні обстріли. Ось на цю багатоповерхівку рашисти скинули авіабомбу. Середини будинку немає, під завалами тут загинули цілі родини. Попередньо жертвами стали майже півсотні людей. І зараз Ізюм без будь-яких ознак цивілізації. Як ми будемо виживати, я не знаю. Це дуже сильно пугає. У нас нету ні газу, ні світла, ні води. Рашисти лишили по собі руїни, бруд та безлад. У райвідділку облаштували справжню катівню. Використовувалися противогаз для здійснення удушення людини з метою отримання певної інформації. Також використовувалася банальна дерев'яна палка для нанесення фізичних ударів. Поруч у підвалі бункері жили й самі окупанти в бруді. Вживали дуже багато російських солдатів, алкоголь. На місці масового поховання людей у лісі під Ізюмом продовжується ексгумація. З безіменних могил, на яких лише номери, дістають усе нові тіла. На піску викладені ряди мішків з останками. Загалом уже дістали 146 похованих – і місцевих, і військових. Візуально оглянувши ці тіла, частина з них було виявлено ознаки катувань. У деяких осіб були зв'язані руки за спиною, деякі особи були сколото різаними ранами та іншими частинами тіла. Також підтверджено було те, що люди загинули внаслідок мінометних обстрілів. Це були виявлені сліди від поранення від уламків снарядів. Серед піднятих тіл є діти. Є інформація про двох дітей, які загинули внаслідок авіаудару. Неподалік є будинок, повністю розбитий внаслідок скидання з літака авіабомби. І ці діти там загинули. Одна дитинка була маленька, до 5 років приблизно, ну, від 3 до 5, згідно з того, що ми побачили з тіла, з останків. А інша дитина, підліток, близько 14 років. Серед загиблих і закатованих є й жінки. Скільки тут точно тіл, ще невідомо, кажуть правоохоронці. Бо в одній могилі часом знаходять і до 4 убитих. Це не єдине масове місце поховання в Ізюмі. Поліція шукає інші. Світлана Шикер, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».